22 листопада жителі Ужгорода визначалися, хто наступні 5 років керуватиме містом. Порівняно із першим туром голосування, явка громадян була значно менша. Однак знайшлися й свідомі та активні ужгородці, які на вибори прийшли знову. Вбив за кожного громадянина висловлювати свою політичну позицію. От якщо ніхто не буде приходити, буде пасивне відношення, то тоді ніяких не буде відбуватися змін і буде малий процент результатів. Це теж не добре. Якби обов'язково треба приходити і голосувати. Ужгородці кажуть, хочуть, аби рідне місто розвивалося, а жити в ньому було затишно та зручно. Я би дуже хотіла, щоб місто виглядало обласним містом. Тротуари, дороги, усі комунікації, каналізації і так далі. Щоб плитка, щоб то виглядало не як село, та ще ніяке, а обласне місто. Попри активну громадянську позицію окремих жителів міста, більша частина на вибори все-таки не прийшла. Неактивно, дуже мала явка, дуже-дуже маленька. В основному йдуть пенсіонери, молоді немає. Явка буде в нас маленька, тому що люди із першим туром розочарувалися і тепер прийдуть набагато менше, ніж були в першому турі. Аби здійснити воловиявлення, на дільницю завітав і один із кандидатів на посаду міського голови Ужгорода Віктор Щадей. Важливий момент. Всі, хто відчуває відповідальність за майбутнє міста, має знайти 15 хвилин, прийти проголосувати. Бачимо, черг нема, тобто нема нічого, щоб завадило взяти участь в голосуванні і зробити свій внесок у те, щоб змінити місто на краще. Тому що люди нарешті мають відчути і зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок між тим, як вони живуть, що навколо, і тим, як вони голосують. Це пов'язані речі, і тільки прийшовши, проголосувавши, можна зробити так, щоб змінити місто, зробити його дійсно комфортним, зручним для проживання, щоб воно було найкращим, щоб можна було гордитися. Не обійшлося й без порушень. Зокрема, на дільниці 210-765 спостерігачі помітили, як один із виборців намагався винести бюлетень для голосування. Члени ДВК одразу ж викликали правоохоронців. Близько 16:40 спостерігачами і членами комісії було помічено, що чоловік намагався вийти, не кинувши бюлетень у урну. Коли його зловили за руку, він вернувся і щось кинув у урну. Ми дивилися, виглядає як пожмяканий бюлетень, але будемо знати при відкритті урни. Варто додати, другий тур виборів відбувся у 11 містах України з населенням у понад 75 тисяч людей, в яких мера не вдалося обрати у першому турі. Зокрема, в Ужгороді голосування завершилося успішно, без суттєвих порушень.